Быков Александр Евгенович, начальник відділу у Полтавській області Міністерства у справах ветеранів України. Сьогодні вже другий раз проходять заходи, які називаються «Шануй воїнів, біжу за героєм». В прошлому році це було в вересні місяці, в цьому місяці напередодні сумної дати, 29 серпня, коли наші хлопці загинули в Іловайську. Ці заходи, я вважаю, стануть традиційними. От зараз нам заявилися, що будуть участвувати в цих заходах, заявили 60 команд зі всієї області. Деякі хлопці приїхали не як від громад, а як свої потужні громадські організації, які пов'язані з ветеранськими. І 42 громад. Ще команди є військові, і Національна гвардія виставила свою команду, і команда державної установи пробації. Там теж є ветерани війни, які теж, на жаль, участвують в цьому заході. Чому особливо ці змагання? Це скільки треба пробігти? Це з фотографією воїна чи як? Значить, ні, фотографію воїна не буде. Але кожному буде свій номерок, там логотип нашого забігу. Так що 2 кілометри дистанція, не буде переможців. Це головна участь. Головне пам'ятати тих, хто не повернеться сім'ї.